На Закарпатті вже майже сотня випадків захворювання на коронавірус. 6 із них зафіксовано на Тячівщині. 3 знаходяться на лікуванні в обласній інфекційній лікарні, 1 знаходиться у нас і 2 знаходяться вдома на обсервації. Всім повторно взято зараз тести, які на обсервації на ПЛР. Чекаємо результатів. Щодо тестів на виявлення COVID-19, то директор КНП «Тячівська районна лікарня» запевняє, їх у районі вистачає. На сьогоднішній день у нас достатньо ще тестів для експрес-діагностики, але основне тестування, яке зараз проводимо, ми націлюємо всіх, які були контактні, які є по епідпоказах і симптомами на COVID-19, ми їм беремо всі тести на ЛПР. Регулярно тут також проводять тестування медичних працівників. Зараз є через фонд Тячева, проводять тестування, це медичних працівників, які були в контакті. Якщо говорити про спалах коронавірусу, то у цій лікарні вже готові і до такої ситуації. У нас є план перепрофілювання ліжкового фонду, значить, який йде, що я думаю, що достатньо буде ліжко-місць для надання допомоги. На сьогоднішній день, з моменту епідемії на коронавірус, у нас не було задіяно жодного апарата ШВЛ для надання медичної допомоги. А ми в наявності маємо 9 апаратів ШВЛ. А щоб уникнути поширення хвороби, просимо усіх громадян дотримуватися карантину та берегти своє здоров'я та оточуючих.